У мене в руках транзистор КТ-803, такі йдуть поштучно, як бачите. Це сьогодні ось принесла людина. Трішки то, що поштучно, ну так прокажись, так по маркуванням. Але тут не всі, ще є 809, є ще прийомні транзистори, ті, що йдуть поштучно. І ще був ось такий матеріал. Таке купується, ті, що неприйомні, купуються по 200 гривень за кіло. Як бачите, вони не сильно прилипають на магніт. Ось візьмемо цей, наприклад. Прилипають, але не сильно. Такі купуються по 200 гривень за кілограм, тільки ось такі. Інші не треба, тому що є чисто з металу зроблені, вони взагалі не треба, то чермет можете в чермет викидати. Провели, ось як бачите, воно не сильно прилипає. Так що, якщо в кого є такі матеріали, купуються теж на постійній основі транзистори, які прийомні, йдуть поштучно, ці 200 гривень кілограм, ось такий матеріал. Місто Черкаси, область, тікає від мене. Там є номер, телефонуйте або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp. Всім гарного дня.